Туреччина звинуватила Францію у спробах створення терористичної держави в Сирії. Заява пролунала в турецькому МЗС у відповідь на нещодавню резолюцію французького парламенту. Два дні тому Національні збори Франції схвалили документ, який засуджує проведення Туреччиною операції «Джерело миру» на північному сході Сирії, та висловили підтримку курдським повстанцям. А минулого тижня Верхня палата парламенту Франції, Сенат, затвердив проект резолюції, що закликає припинити турецькі військові операції в Сирії.